Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Дві групи дітей зі Станично-Луганського району вирушили на оздоровлення. Мовну статтю закону про освіту уточнять. Про Лесю Українку знімуть фільм-біографію. Діти зі Станично-Луганського району вирушили на відпочинок до Одеси та Пущі Водиці. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Кожна з двох груп оздоровлюватиметься 3 тижні в Українському дитячому центрі «Молода гвардія», а також у міжнародному дитячому таборі «Артек». Дітлахів чекають різноманітні заходи, цікава розважальна та пізнавальна програма, екскурсії, відвідування театру, святкові концерти та багато чого іншого. Нагадаємо, що напередодні 39 дітей Станично-Луганського району повернулися з відпочинку у цих закладах. Додам, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, оздоровлення цих дітлахів безкоштовне. Голова Луганської облдержадміністрації Юрій Гарбуз на навчально-тренувальному полігоні головного управління ДСНС України передав рятувальникам пожежне обладнання на суму понад 6 мільйонів гривень, передає прес-служба відомства. Зокрема, рятувальникам придбали пожежний автопідйомник, засоби спеціального зв'язку та оргтехніка, а також пожежні стволи «Протекс». За наявності сучасної техніки та пожежно-технічного озброєння, шанси запобігти, врятувати, допомогти зростають, а за цим людські життя, наголосив очільник Луганщини. Крім того, Гарбуз нагородив почесною відзнакою за розвиток регіону начальника управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Володимира Мирошниченка. Резонансну мовну статтю нового українського закону про освіту, через яку борилися кілька країн, уточнять. Про це повідомили на зустрічі зі своїм румунським колегою міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Зроблять це у законі про загальну середню освіту. Румунського посадовця Гриневич запевнила, що школи нацменшинств ніхто не закриватиме. У мовній статті закону, який до слова чинності набуває саме сьогодні, мову нацменшинств залишають у молодій школі. В Україні знімуть фільм-біографію однієї з найвідоміших письменниць і поетес Лесі Українки. Про це повідомили видання «Нове время». Картина отримала робочу назву «Узлісся». У фільмі буде показана історія життя жінки з ранніх років до останніх днів. Креативним продюсером і автором ідеї фільму виступила генеральний продюсер Одеського міжнародного кінофестивалю Юлія Синкевич. «Ми хочемо створити фільм, в якому Леся розкривається як жива людина зі своїми слабкостями і емоціями», – відзначила Синкевич. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.